2022 році в Тернополі Міжнародною федерацією веслування на льодах і каної заплановано чемпіонат світу з гандболу. Це веслування на човнах драконів. Це 20 мужчин або жінок, є мікси, де міняються мужчини жінками спільно, значить, і будуть проводитися чемпіонати світу. Розраховується попередньо десь в межах 5-7 тисяч учасників. Це дуже великий, я рахую, буде плюс популяризація Тернопільщини. 5-7 тисяч учасників, це якщо беремо кожен учасник квоти 350 євро за проведення цих змагань, це в середньому 52 мільйони гривень за 5 днів, влиється в Тернопільщину, як на нормальну